12-річна Варвара прийшла з мамою і сестричкою до Прилуцького центру надання адміністративних послуг оформлювати закордонні паспорти. Обслуговуванням у ЦНАПі дівчинка вкрай задоволена. Прийшли, сфотографувалися, зробили і все. Тоді як якість обслуговування у Прилуцькому ЦНАПі залишається незмінно високою, із 1 січня для його клієнтів змінилися розцінки на послуги, зокрема і паспортні, говорить начальник управління адміністративних послуг Світлана Дурдас. Закордонний паспорт раніше коштував терміновий, це 7 робочих днів, це 1046 гривень, наразі він буде коштувати 1085 гривень. І таким чином, закордонний паспорт, який не терміновий, це 20 робочих днів, буде коштувати 733 гривні. Паспорт громадянина України в формі ID-картки наразі буде коштувати 498 гривень. Це терміновий, 10 робочих днів. І нетерміновий паспорт громадянина України в формі ID-картки, який робиться 20 робочих днів, буде наразі коштувати 372 гривні. Це невелике зростання у зв'язку зі змінами в законодавстві. Світлана Дурда зазначає, що наразі змінено лише розміри адмінзборів за паспортні послуги. Рахунки, на які їх слід сплачувати, залишаються незмінними. В банківському нашому терміналі, який розташований в нашому приміщенні ЦНАП для зручності громадян і швидкості, теж вже були змінені ці розміри адмінзбору. Тому чекаємо всіх охочих до нас ЦНАП за отриманням паспортних послуг. До речі, лише за 2021 рік адміністраторами Прилуцького ЦНАПу видано 460 паспортів громадянина України у вигляді ID-картки та 563 закордонних паспорти.